У перший день нового року глядачі «Х-фактора» побачать фінал шоу. Виступатиме четвірка фіналістів, кожен із трьома піснями, одна з яких із відомим співаком. Тим часом вікна побували на гостині в учасників проєкту, у фіналістів та тих, хто вже покинув шоу. Тут мешкають учасники шоу «Х-фактор». Ранок у будинку починається із прибирання. Тим часом вони вже почали репетицію. Олександр Кривошапко співає, всі тікають. Зараз мовчите, хорошо, ми записуємо. Все, я вас... Дуже добре поводять себе. Прибиральниця Ольга Миколаївна – завзята прихильниця шоу. Я вболівала за Іру Борисюк, вона вибула. Минулого етеру проєкт покинули Ірина Борисюк та гурт «Діти капітана Гранта». 1 січня четвірка фіналістів виборюватиме головний приз – 2 мільйони гривень та звання найкращого співака країни. Співатимуть по три пісні. Тим часом він продовжує співати у коридорі. А я пішов к себе вчить. А ти пішов к себе вчить. Показувати свою кімнату. Показувати свою кімнату. Олександр Кривошапко показує вікнам свою кімнату та дарунки прихильників. Это мне подарили грелку, новогоднюю грелку. Прикольно так. Сьогодні буду сидіти, ноги гріч. Не бракує фанатських подарунків ще одному фіналістові шоу Олексієві Кузнєцову. Да, это мої почитателі. Шили мені такий мішок з конфетами. Знають, що я люблю сладке. І такий у нього мішок новогодній, перчатка боксерська. В боксерських перчатках майки «Х-фактор». Один і неповторимий новогодній кролик. Проте за головний сюрприз Олексій має участь у фіналі. Уже огромний подарунок, що я попав сюди в фінал. Олексій мешкає в кімнаті з Володимиром. Той фанатські подарунки від вікон приховав. Каже, занадто особисті речі. Ткаченко, як найстарший серед фіналістів, напередодні фіналу розмірковує. В итоге все одно всі побідителі. Здесь просто зритель вибирає для себе, хто йому подобається. Кого він хоче слухати. Вже кілька годин поспіль Марія Рак разом зі своїм продюсером Ігорем Кондратюком повторюють фінальний виступ. Не треба мені шапку збивати. Отак от у нас і настрій. Я їшуся, вона не треба мені це. У нас хороший настрій, бойовий. Ігор Кондратюк не приховує. Увесь час думає лише про свою опікуванку. Безглуздо мені думати про Кривошапка Кузнєцова і Володю Ткаченка, коли є Марія Рак. Обіцяємо вам чудову енергетику. Дивіться нас на каналі СТБ. Відтепер він співає здебільшого у своїй кімнаті. Щоправда, вже може похвалитися і власним концертом у рідному Луцькові. Як вийшов, ну, так одразу в Луцьке спів для дітей. Був благотворительний концерт. Колишній учасник шоу Дмитро Монатик щодня телефонує своєму другові та сценічному колезі Іванові Сафарову. Алло, Сафарич, привіт. За кого ти болієш, Вань? Сынуля, кто это? А? Зі своїм однорічним сином Давидом він тепер бачиться щодня. Екс-учасник проєкту «Х-фактор» Олександр Павлик сьогодні виховує малого, займається музикою та вболіває за колишніх колег-співаків. Я одразу ж в перший же день після проєкту погрузився в робочий матеріал, тобі ж в музику, пісні писати. Вова Ткаченка і Льоша Кузнєцова – це мої два близьких друга, за которых я 1-го числа поеду на ефір, буду цілий день молитися, буду держати за них кулаки. Глядачі побачать усіх учасників на гала-концерті 8 січня. А поки ж на часі – фінальний концерт 1 січня в суботу, як завжди, о 19-й. Олена Гайван, Олександр Юткович, програма «Вікна», СТБ.